Ранкова прогулянка, смачні чоботи господаря чи прохолодна калюжа у спекотну погоду – це те, що тішить чотирилапих, кажуть їхні господарі. Цього тижня у світі неофіційно відзначають День собачого щастя. З нагоди свята, звичай, власники собак намагаються привнести в життя своїх улюбленців ще більше радості. Пригощають смаколиками та проводять багато часу разом. Про справжнє щастя хвостатих дізнавалася і знімальна група «Відкритого». Поймай. Ну все, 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 хватит жрать палки, Рей. На долю темпераментного песика Рея випало чимало випробувань. Від нього відмовились дві родини через грайливий характер. Та 8 місяців тому Пітбуль потрапив у нову сім'ю і став її улюбленцем. Рей безумно любить ігри. От він мотивується кормом, але якщо я достану м'ячик, все, он за мячик будет делать все, что угодно. Прыгать, танцевать, бегать, выполнять команды. То есть главное, чтобы он потом попал ему в рот. Научиться понимать собаку, это в первую очередь нужно наблюдать за ней. Голос. Олександра з кудлатою хаскі Мейзі познайомилася 3 роки тому. Дівчина каже, це було як у кіно – кохання з першого погляду. Говорить, собака із характером та любить сперечатися, а для щастя їй потрібні білки, квіти та яблука. Більше всього, чому-то їй подобаються яблуки. Ми з нею однажды йшли по вулиці, рядом з нами йшла жінка з пакетиком з яблуками, одно вона кушала. І Мейзі йшла, от вона йде вперед. Но она оборачивается на эту женщину, у нее вот так вот капает слюна, потому что она жутко хочет это яблоко. А цього красунчика звуть Фредді. Він вже встиг побувати на собачій виставці та отримав нагороду за слухняність. Власниця мопса каже, за смаколики Фредді здатен на будь-що. Та за щастя в нього спочивати поруч з господаркою. Любима привичка спати на кроваті. Поближе, в ногах, либо вообще может на грудь лечь, как угодно. То есть всегда бегает по дому, везде. Если пропадаю с поля вида, то уже нервы начинаются, может скулить даже сейчас, в таком взрослом возрасте. Очень привыкает к хозяину. Хоча розваги, іграшки та смаколики – складові собачого щастя, турбота хазяїна поза конкуренцією, переконана зоопсихологиня Олена Мосійчук. В першу чергу, любое животное, которое именно домашнее, делает его счастливым – это любовь хозяина, к нему забота, ну, конечно же, еда. Как бы все остальное – это уже, в принципе, у них заложено в природе. Независимо, дворняжка это, либо это породистая собака, если в семье есть любовь и забота, животное будет максимально делать комфортную жизнь своего хозяина. Крім того, спеціалісти радять не нехтувати активним відпочинком зі своїми улюбленцями. Тож, увага, миска смаколиків і дах над головою – це те, що допоможе зав'язати дружбу із собакою, а значить, зробить його щасливішим. Айріс, обнімай. Да, обнімай, моя сладка, обнімай. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».